Всем доброго дня! Мы опять на моей летней кухне и сегодня будем закручивать помидоры, стерилизовать их будем. Это уже другой рецепт, тоже очень вкусный, мы их делаем постоянно, каждый год крутим. Вот такая сливка у меня для помидор, это куплялась эта сливка, это не на огороде, у меня таких помидор немає. В этом году вообще проблема у нас с помидорами. Вот такая, ну, такая тверденькая, невеличка. Что мне надо? Еще перчик. Тут у мене цибулька і сіндірей або селера, хто як каже. Якщо ви не любите селеру, беріть укроп, беріть петрушку. Яка є зелень, такий беріть. Но це класичний рецепт, він іде із сіндірей. Перед тим, як почати вже займатися помідорами, хочу відповісти на декілька питань, які ви мені задаєте в коментарях. Опять же, насчет уксуса. Не можете понять, який же уксус я использую. Я опять вам говорю. Купила вот такую бутылку отставий водный розчин отставой кислоты 9%. Тут пів-литра. И мне этих пів-литра, я взяла 1,5-литровую бутылку, вылила пів-литра сюда в бутылку и добавила литр воды. И получилось у нас 1:2. Вымешала, опять перелила в бутылку и пользуюсь. Я не знаю, как еще объяснить. И якби у мене була, звісно, лабораторія хімічна, я би вам сказала, який відсоток уксуса при цьому при розведенні виходить. Але я сама не знаю. Я пользуюсь, у мене воно стоїть і все хорошо виходить. Це рідко де можна купити оцей 9% чи 6% уксус, який не треба розводити. У нас в основному в магазинах пластикові стекляні бутилки оцього розчину оцтової кислоти, який треба розводити. Що ще? Зараз не полінюся і спустюся в підвал. І покажу вам закрутки, які я крутила і показувала вам у відео. Тому що теж багато написали мені в коментарях, що як це так, крутите салат і не стерилізуєте. Отак крутю і не стерилізую, тому що кожен год у мене він стоїть і не зриває. Якщо все правильно зробити, так як я показую, то все буде хорошо. Хорошо, головне, укутать. Потім говорять, що поки ви наберете 15 баночок на 2 порції, буде каша. Не буде каші, тому що я прикручую вогонь і набираю, і швидко крутю. Все хорошо, каші немає. Далі, ще такий момент. Помідори я вам показувала з аспіріном. Тож, як це так, помідори без стерилізації, вони стоять не будуть. Зараз спустюся в підвал і вам покажу. Пошліться зі мною в підвал під моїми ногами. Це полуподвал, навіть не підвал, а полуподвал. Він у нас теплий, тому що задають питання, а чи можна хранити таку консервацію при кімнатній температурі в квартирі? Да, можна. Можна хранити, тому що от у мене підвал, тут більше 20 градусів тепла, і вона храниться, і нічого нема. Це зараз. Зимою, звісно, холодніше, але не настільки, як у підвалі. Тому що кухня отаплюється, тут батареї, труби, кругом це все. Зараз покажу вам. Дивіться, от салат у мене стоїть. От. Бачите? Ніде нічого не бухтить. Отак він буде стоять. От він. Ніяка не каша, ніде нічогісінького. Отак він хорошо стоїть. От оці помідори, які я крутила в саламурі. От цей саламурчик опустився на дно. От вони теж прекрасно себе чувствують. Хорошо стоять і все теж з ними хорошо. Температура в підвалі 22 градуса зараз у мене тут. 22, це тепло. І оці всі закрутки, я вам компоти показувала, по-моєму, з клубніки. Тоже все стоїть запарене, я не стерилізую. Так само мохіто із агруса, з крижовника, я вам показувала. Тоже запарювала, все стоїть, нічого не зриває. Так що не бійтеся, головне, хорошо укути. Я буду крутити сьогодні 5 банок на 3 літри помідор. Більше у мене просто каструля здорова на 4 відра, туди 4 банки влазить, і ще в одну каструлю я положу. Я тако партіями кручу. Що мені треба? Перець. Я беру перчик і ріжу його на 4 частини. Якщо більший, то можна і на 6. Цибульку я беру, нарізаю кольцями. Ви нарізайте, як вам удобно. Кольцями, полукольцями. Мені кольцями подобається. Якщо любите чесничок, можете взяти чесничок, теж додати. Це теж можна. Нарізаємо тепер зелень сіндірея у мене. Ви беріть, яку ви любите, бо не всі люблять запах селери.
Бачите, у нас така жара, що він наче вже геть палиться. Ну, але нічого, для помідор згодиться. Можна не різати, я перерізаю. Все, я це все вже підготовила. То, що мені треба, перець. У мене десь, я вам сказала, що у мене 5 трьохлітрових бутлів, і на кожний бутль я взяла по 2 перчика і по 2 цибулі десь. Ну, перець це 8 отаких штучок я буду лежити. Цибулю я вже на глаз положу, ну і зелень теж на глаз. Гострий перець кладіть, якщо вам подобається гостре, можете ставити лавровий лист, можете ставити перець горошок, душистий чи просто чорний горошок. Це вже діло вашого вкусу. Ну це класичний рецепт, тут нема цього всього, цих спецій. Ми так робимо, і повірте, от хто попробує теж зробити ці помідори, будуть робити кожен рік, тому що вони дуже вкусні, просто вкусні. Тут багато йде цибулі, перцю, зелені. Вони дуже ароматні. На дно я ставлю зелень. Розподіляю її. Зелень йде на дно. І так прям рукою хорошо її притоптала. Тепер я сиплю цибульку сюди. Хорошу таку жменю цибулі побути. І на низ я ложу 4 перчика. Потім всередину я теж положу ще 4 перчика. Я вже все розчитала. Так от наложила я всі ці от наші пахучки. І тепер закидаю помідорки. Точний рецепт весь буде в описанні. Все точно укажу, напишу. І ось так утрамбовуємо їх. Вони знаходять собі своє місце. Опять же, можна пару листочків, квіточок з індирієм. І цибульки можна теж всередину покласти. Залишила я у бутля помідори. Отак у мене вийшло. Перчиком перелажувала, зеленушечкою, цибулькою. Все хорошо вмістилося у мене. Що треба для цього рецепту? В кого є отакий стакан, це дуже хорошо. Це ще старинний стакан ще з тих совєтських времен. Мої бабушки їли, їх було штук 100, мабуть. Ну, остався один. Ми, коротше, забрали його. Він дуже удобний для, іменно для цього рецепту. Ну, в кого його немає, цього стакана, це не страшно, тому що я все виміряла і все вам дам в описанні, скільки грам чого в цьому стакані. Значить, дивіться, мені треба сахара, повний стаканчик. Сахара буде повен стакан, прямо такого геть, повен, 90 грам. 90 грам, висипаю сюди все. Так, це такий мірний стакан. Так. Зараз уксус буду лити, воно це все піде на низ. Соль я показувала в прошлом відео. Така соль появилась на прилавках, придатна для всіх видів консервування. Кам'яна. Солі мені треба пів стаканчика, отако десь. Це буде в грамах 50 грам солі. Отако, навіть трошки менше. О, зараз. Отак, пів стаканчика, 50 грам. Теж висипаю сюди же. Дивіться, як інтересно. Пів стаканчика солі і на палець вище від солі уксуса. От тако було солі. Приставляю до солі, де закінчується соль, палець. І отримуємо отметку уксуса. Це от тако. До сюди мені треба налити того уксуса. А уксуса буде 55 грам. Я все опишу в описанні, щоб ви не переживали. Все, наливаю уксус. От так я налила уксуса. Це 55 грам його тут. Все, і виливаю зверху на соль. Все. І так я продовжую робити з усіма остальними бутлями. Заливаю холодною водою з-під фільтра. Отак, геть повні під саму кришку.
Все, накрываю крышечками бутля. Складаю в такую 4-ведерную кастрюлю. Тут 4 бутля вмещаются. На дно обязательно постелить полотенечко, яке вам не жалко, або какую-то такую тряпочку в 2-3 слоя. Это для того робиться, чтобы не лопнула банка снизу. Так я налила воды, бачите, вот подсюдована вода. Так, по плечики. Більше не надо. І менше не надо. Все, ждемо, коли закипить водичка і почне вже кипіти внутрі рассол. І будемо засікати время. 10 минут з моменту закипання і катаємо. Не знаю, чи вам видно, вот началось уже внутри бутля кипение, булечки такі піднімаються доверху. Я засекла время, і з цієї пори надо 10 минут, щоб воно так прокипіло, пробулькало всередині, і я буду вже витягувати і крутити. Бачите, помідорка уже тріснула. Все, треба катати, щоб не переварити їх. Закручую обычным ключом автомат. Все. Проверяю. Все нормально. Все, закрутила я все бутля. Теперь надо хорошо это все дело укутать и оставить для полного остывания. Сейчас еще одеяло одне принесу. Так, а нехай остывають у вас суток двоє, а то й троє. І упарюються. Всім вкусних помідор. Крутіть ці помідори, і ви будете довольні і щасливі. Всім пока.